А куди мої гроші пішли? Доброго дня. Доброго дня. Я представник кіберполіції, слідча Катерина, представтесь. Я Микола Володимирович. Що у вас трапилось? В мене зняли з мого банківського рахунку велику суму грошей. Скажіть, чи перед цим вам приходили якісь підозрілі повідомлення чи листи? Чи можливо ви замовляли щось онлайн? Так, до мене приходило повідомлення, що я виграв в лотереї, що треба перейти по посиланню. Ага. Ну, у повідомленні відсутня інформація про джерело компанії, яка проводить розіграш. Жодних подробиць, це шахраї. Але наші спеціалісти зможуть знайти їх цифровий слід за статтею 190 Кримінального кодексу України про шахрайство. Sometimes later. Дбайте про свою безпеку в інтернеті. Безпека в інтернеті – це дуже важливо. Не переходьте за підозрілими посиланнями. Також варто перевіряти, чи сайти безпечні, перш ніж щось завантажувати або вводити дані.